А сьогодні я буду розповідати вам про кліренс та глибину броду, яку долає Suzuki Jimny. Усі ми знаємо, що кліренс – це відстань між найнижчою точкою кузова та поверхнею землі. Таким чином, цієї цифри можна зрозуміти, наскільки впевнено почувається автомобіль на бездоріжжі. У Jimny кліренс 19 см – це не рекорд, але вельма пристойна, як для цього класу, цифра. Завдяки йому він може спокійно пропускати між колесами величезні каменюки, гіляки та впевнено почуватися у глибокій коліні. Знову ж таки, кліренс можна збільшити, просто встановивши вищу гуму або використавши складніший спосіб, тобто ліфтування підвіски. Піднявши таким чином автомобіль, ви отримаєте значно більше простору між кузовом та поверхнею дороги. Але я при цьому радив би встановити ще й трошки м'якші амортизатори, тому що рідні доволі сильно трясуть пасажирів, стрибає наче козлик, але при цьому підвіска дуже витривала, можна спокійно стрибати із трамплінів. Про те, що Jimny – серйозний позашляховик, свідчить і цифра глибини броду, яка становить 50 см. Це означає, що можна без жодної шкоди двигуну форсувати водойми не глибші за пів метра. Але треба пам'ятати кілька речей. Не можна перевищувати швидкість, тобто їхати доволі швидко, аби не піднімати хвилю перед собою. А також треба моніторити маршрут, яким їдете, аби ненароком не в'їхати в глибоку яму у водоймі і не напоїти двигун водою. А наступного разу будемо розповідати про переваги рамної конструкції Suzuki Jimny.